Це голос семи священних пагорбів. Як казав мені Сіма з Загреба, головне ти знайдеш – просто неба. Гріга нам не треба, Баха нам не треба, лиш картлі з Ховреба. Поезія «Київміста» на Київ 98 FM. Мене принесли під ранок, зішкрібши з липкої трави. Хірург підійшов, оглянув – ампутація голови. Я зло засміявся, зубами, змісивом м'яса і кісток. Мені вже колись прописали осиковий в груди кілок. Можна мене розрубати, кинути в бочку з лайном. Я буду перемагати. Мій опір в мільйони ом. Опір в мільйони ом. Це оптимістична візія Юрка Позаяка в передачі «Поезія Київміста» на радіо «Київ 98 FM». Одного з учасників з київської команди «Пропала грамота», поетичної команди. Цей вірш написаний в 1986 році. Саме в цьому році, за словами мого гостя, подруга його мами, яка була завідувачка книжного магазину, десь в Ростовській області принесла балади про Робін Гуда українською мовою і сказала мамі: «Он, твій Сашко читає українською, то я йому подарую». А сьогодні мій гість Олександр Міхельсон не тільки читає українською мовою, а й пише, крапає, творить і створює. Олександр Міхельсон, добрий вечір. Доброго вечора всім і доброго вечора вам. Так, ну, коротенька справочка. Народився в Поліссі, ходити вчився в Донських степах, закінчив школу в райцентрі на Житомирщині з медаллю та інститут журналістики в Києві із зусиллями. Журналіст, колумніст, перекладач, працює в онлайн-виданні «Цензорнет», раніше в журналах «Український тиждень», інфопорталі «Главред», газети «День», мешкає в Києві. І ще раз добрий вечір. Я ще знаю, що ви критик. Чи ти? Як ми? Ти, ви? А ти, жодних проблем, якщо пан не проти. Я тільки за. Я ще знаю, що ти критик, мені донесли. Я б не сказав прямо так. Але якісь думки з'являються? Думки з'являються, думки, вони навіть іноді формулюються. Для цього я теж ті ж соцмережі, той же Фейсбук. Але я думаю, мені здається, що коли я бачу ті ж вірші, які написані класно, а класно для мене – це все, що набагато краще, ніж я можу написати, і я радий засвідчити, що в моєму поколінні дуже багато таких людей. От тоді я про таких пишу, що сходіть обов'язково, послухайте. А як ти для себе визначаєш класне, не класне? Це просто відчуття? А як ти для себе визначаєш класне вірш чи ні? Ну, я визначаю за відчуттям суто. Ну от, тут немає цифрової якоїсь міри, тут немає якоїсь, там, я не знаю, графи такої, де можна внести, ага, тут у мене за відсотками там 75, а тут 76, да? Я дивлюся, клас, я бачу, о, я так не зроблю, він, вона, вони не зроблять, а от ця людина зробила, супер. Треба рекомендувати всім, тому що, ну, хороша література, взагалі хороше мистецтво – це те, що треба рекомендувати. Жили б ми в якому-небудь 18 столітті, я сказав би взагалі, що це те, що врятує світ. Ну, в наш час ми розуміємо, що світ уже не врятує нічого, але сподіватися треба. Сподіватися треба, звісно, і тому я пропоную відразу, почитай нам, заявочний, вважай, в цій передачі свій перший вірш, дай нам відчути. Із задоволенням і заявочний. Є вірші, які більше подобаються моїм читачам, є ті, які більше подобаються мені. Це не завжди перетинається. Нехай все-таки це буде дійсно перший вірш у книжці. Він був написаний в лютому 2014 року під час відомих подій. Як світ був іще молодим, і всі ми були пророками, над містом здіймався дим. Життя відмірялося кроками, а смерть загравала з кожним і не виглядала реальною.
Під небом хитким і тривожним, землею хиткою і печальною проходили наші дороги. І вона залишалася нашою. Кому діставало змоги, той не оминувся чашею. Кого цілувала куля, той падав на руки іншому. Кому відкувала зозуля, і з тим же не статися гіршому. І той, хто прийшов туди, закоханий в заборонене, у пісню вогню і води, вкладав свої власні спомини. Про що говорити там, де пам'ять лежить бруківкою? Майбутнє здавалось нам зручною рушничною цівкою. Майбутнє текло і текло, по вулицях і по венах, той холод і те тепло осіли на наших генах, застрягли у тих словах, яким залишатись несказаними про те, що надія і страх народжуються пов'язаними. Боятись, але йти. Кохати, але розлучитися. Спалити усі мости і їх будувати вчитися. Такий уже той закон, що рухає всю цю гру. Я знатиму, це не сон, навіть коли помру. А світ не такий старий, і наші на ньому сліди літають мотив простий, як пісня вогню і води. Я перепрошую, що трошки довгий зразу такий зайшов. Ні-ні-ні. Але... насправді, мені пощастило. Саша подарував мені цю книгу два тижні тому. Два чи три навіть тижні тому, десь так. Це був чвертьфінал. Три тижні тому. І я встиг почитати її. Ну, майже всю перечитав. Але от у тебе в кінці книги, не самої книги, а позаду на політурці написано вірші, перефразовую, ще зовсім погані почав писати рано, прозу ще гіршу аналогічно, школу закінчив срібною медаллю, вступив до університету Шевченка, інституту журналістики, який покинув бакалавром. Після першого курсу пішов на практику в день і потім на другому курсі пішов працювати туди ж. І мені так... читаючи, от не знаючи тебе, дивлячись на тебе, просто читаю ці слова і думаю, ну дуже така конкретна, самокритична, практична людина. Ти так само вважаєш про себе? Був би я практичною людиною, ні. Ні. Я так не вважаю, тому що це так не є. Добре, а 20 років на радіо, от ми зараз сидимо, ти, в принципі, в своїй зручній, комфортній, звичній для себе атмосфері, я правильно розумію? Ну, на радіо я працював менше року, це було громадське радіо, коли воно тільки толком починалося, якраз буяла Революція Гідності, всі діла, і була така досить смішна історія, я прийшов туди, я був ще тоді політичним оглядачем у низці видань, і я прийшов туди в гості, ефір вів Кирило Лукеренко, дуже шанована мною людина. Тоді він був шеф-редактор, я не знаю, що він зараз, в громадському він досі є, це точно. А він тоді був шеф-редактором цього всього діла. І вийшло так, що дуже відома, знову-таки, в нашій професії людина Юрій Макаров. Тоді захворів дуже серйозно, на щастя, він ту хворобу переміг із часом, але тоді ще ніхто не знав, що буде. А в них був проєкт на грант однієї з західних держав. Називалась ця програма «Чайник». Це була щотижнева програма в записі, де знаходив ведучий людину якої-небудь цікавої професії, або фаху, або хобі. І, не пам'ятаю хронометраж, хвилин 45, здається, розпитував просто, а от у чому, так би мовити, як жартують, цимис цього всього діла. І після завершення ефіру пан Кирило сказав мені, слухай, в тебе так нормально, язик підвішений. Ти не хотів би підмінити пана Юрія? Я нічого собі подумав, я яка честь, ну самого Макарова підміняти це ось що. От, я став вести цю програму, потім прямі ефіри, і там певний час я попрацював, але тоді в мене були проблеми серйозні з алкоголем, і я не втримався, я не потягнув. А які цікаві професії ти спостерігав? З ким спілкувався? Все, що завгодно. Від військових психологів до керівника «Енергоатому», від Андрія Магери як спеціаліста з виборчого права до якихось професійних співаків, точніше, як би це сказати, українського співчинь, які от буквально в переходах співають, да, у метро, все, що хочеш. Тобто от, ти надумався, узгоджуєш з начальством і погнали. Прямі ефіри це було набагато легше. Там визначає редакція, ти ведеш шоу,
Хоча теж бували анекдоти, ну як анекдоти, сумні анекдоти. Я пам'ятаю, коли 25 серпня 2014 року росіяни заходять на наше Приазов'я, і нам у студію телефонує жіночка, літня пані по голосу чутно із Тореза. Угу. І питає, а ви там в столиці журналіста, ви можете сказати, кацапи прийшли уже к нам чи ні? Я думаю, так, я звідки мушу це знати, як, що я можу відповісти. Воно з одного боку сумно, а з іншого насправді смішно. Тобто прямі ефіри вони веселіші. А от ці от історії в записах, вони цікаві тим, що дуже багато цікавого дізнаєшся і дуже багато цікавих людей зустрічаєш. Мені здається, це була конгеніальна сама концепція програми. Тих програм треба би більше у нас. Вона більше не є. Ну, там закінчився термін, відповідно, на який виданий грант. Угу. І десь ці подкасти висять на сайті громадського радіо. Їх треба шукати за ключовим словом «чайник». Я не заходив, але суть у тому, що от сама концепція, сама ідея ерудованості, якоїсь, я не знаю, не побоюся цього слова, просвіти, да, нести просвіту в народ. Це те, що я завжди любив. Я б з превеликим задоволенням краще займався лекціями про яку-небудь, я не знаю, космологію, ніж про політику. Але, на жаль, це не є популярним. Ну, я теж вважаю, що все, що стосується культури, цих тем культура треба більше. А це все загальне, я узагальнюю. Безумовно. Власне, наша передача для того є. І слава Богу. Тому пропоную наступний вірш. Так, останнім часом у мене було чимало трошки виступів всяких публічних, і тому... Ну, це, я так розумію, після виходу збірки, про яку ми ще поговоримо, так, звісно. Так, і там дуже багато зробила така людина, колишня співробітниця «Енергоатому», до речі, про який я згадував, така Ольга Павлівна Кошарна, яка, власне, підняла в грудні минулого року весь цей рух, що «а давайте зробимо фандрайзинг, а давайте зробимо, організуємо рух і випустимо, типу, нарешті Сашка на папері, а то скільки ж можна». Я в це не вірив взагалі, я не вірив в успіх цієї справи, але от так вийшло, що вдалося. Це така людина. Вона зараз на пенсії, але вона, тим не менше, енергії не втратила. І правильно зробила, тому що коли я цікавився у свого кума Івана Марусенка про Олександра Міхельсона, я кажу, він же ж пише гарні вірші. Він каже, ну так, пише, ми знаємо про це. Хоча, здавалося б, ми з ним, колеги, в першу чергу, по політичній журналісті. Ну, правда, там я вже давненько не був. Ну, давайте такий. 18-го року. Зав'яжи мені очі. Я вже більше не хочу бачити цього неба і тим паче землі. Розірви мої вени, я не відаю, де ми, я вже навіть не знаю, чи ми є взагалі. Подивися назовні, ці світи нами повні. Це було б так кумедно, якби не про нас. Час минає поволі, розтинаючи долі, і ніколи не знаєш, чи не твій він цей час. Ніч трапляється тихо, не буде мене лихо. Не чіпай моє серце, і мене не чіпай. Хто нам скаже, відколи ми цими ходимо колами, і коли це припинимо, заступивши за край? Перед наступом ночі зав'яжи мені очі, і нічого нового не шукай у мені. Всі слова і прокльони, дозволи і заборони, все існує лише в цьому нашому сні. Я не можу заснути, коли тебе не чути. Я не можу без тебе, ти це знаєш і так. Пам'ятай мене просто, я середнього зросту і без жодних прикметних для тебе ознак. Говорячи про політичну журналістику, як всередині це поєднується от з такою лірикою? Тривалий час працюєш урядовим журналістом, політичним? Працював. Після того, як я почав лікуватися, це зайняло в середньому 3 роки з паузами, з відкатами, з усім. І мене покликали на роботу в одне видання головним редактором прямо одразу. І я побачив, що просто моя нервова система вже не тягне. Угу. Ну, буквально ось 2 роки тому неповних це було. Я побачив, що я не витягую. Я 2 місяці протягнув і згорів. І, на щастя, у мене вже був запасний аеродром у вигляді перекладів. Угу. Перекладів книжок з англійської.
І тоді от я на це перейшов, це набагато спокійніше. Тут ти сам собі робиш графік. Схотів в третій ночі встав, не коли тобі сказали, встав і погнав. Але ж дедлайни є все одно певні. Ні, але дедлайни місяцями, ну, відбуваються, так, не, так, не годинами. Ну, так. Це ж суттєва різниця, да? І ти встав в третій ночі, зробив 10 сторінок, потім ти цілий день храпеш. Ну, тобто набагато легше, чисто психологічно, неврологічно, в таких планах. Ну, я читав, що а ти... А журналістику я вже не тягну, крім колонок якихось. Ну, а власний блог є? Ну, який блог? У мене є можливість публікуватися в низці видань, онлайн-видань, та й паперових теж. А власний у мене є Фейсбук. Я відео, відео якісь пости твої, аналітика. Різне, що на думку спаде, та й пишемо. Іноді хочеться написати статтю, іноді за статтю навіть платять гроші. Але ну, це не основний заробіток. А є таке, от цікавіше писати про це або про це, а про це не цікаво? Так, да. І це у мене все життя була величезна проблема, тому що коли тобі ставлять задачу, а тобі не хочеться, не цікаво нею займатися, мені дуже важко було себе змусити. І я це вважаю проявом непрофесіоналізму і всім раджу прямо зараз в ефірі себе змушувати, тому що ти нічого не діб'єшся, якщо ти будеш робити тільки те, що тобі хочеться, а не те, що треба, ну, скажімо так, колективній справі. Але ти спитав от зараз, звідки взялося і як поєдналося це так все. Я думаю, від одного. У мене з дитинства була страшенна така жадоба до інформації будь-якої. І мені завжди було страшенно цікаво, і як політика відбувається, і як культура відбувається, і там, не знаю, соціологія якась, і ще 5, 10, 28, зрештою, та сама астрофізика, зрештою, та сама геологія, там археологія, історія, оці всі штуки, я їх обожнюю. І мені все було цікаво. А ти ходив з археологами на розкопки, наприклад? Ні, я не маю на увазі, що я серйозно займався. Ага. Але я багато читав, багато цікавився, якась термінологія мені як мінімум знайома. І в чому штука? От коли я прийшов в газету «День» працювати, про що ти згадав на початку так програми, я працював у відділі соціальних і кримінальних проблем перший рік. А потім настали президентські вибори 99-го року. Практичні кримінальні проблеми настали. Ну, це були легендарні вибори для тих, хто пам'ятає. І просто бракувало людей. От не вистачало. І в якійсь штабів там несуть, який головна редакторка Лариса Олексіївна Івшина, вона така одна з корифеїв нашої журналістики, вона відправила мене. Ну, не було кого просто. От, і я написав звідти репортаж, і після того мене перевели у відділ політики, і я так побачив, а що, ну так це нормально, і головне, тут ти більше думаєш головою, ніж ти стрибаєш у машину і їдеш туди, де там, я не знаю, як, як я молодим їздив, коли ракета у Броварах незаряджена упала на будинок, коли вбили сім'ю, і в Царському селі в Києві і спалили будинок, і там було слідство, і треба було щось розкопувати і винюхувати. Коли якісь терористи пролізли у польське посольство, а потім виявилося, що це не терористи. І тут я такий, мені 19 років, я ходжу і всіх цих офіцерів міліції ще тоді допитую, а що у вас тут сталося, розкажіть. Ну, слухай, а не політика тебе... Ну, це був анекдот. Не політика тебе призвела до тих побуття, до того, до обшуку в хаті? З обшуком я так досі не знаю, що це було. Це ще ж... Ну ти не пов'язуєш ні з чим це? А я не маю інформації, я не можу знати, що. А що стосується побиття, там все було дуже елементарно. Там була така історія, що моя на той час уже рік, як колишня дружина, потелефонувала мені. А це саме була ніч 18 лютого, тобто коли на Майдані от найбільш напружений момент. Я дуже добре пам'ятаю, за 15 хвилин до її дзвінка я бачу Юрія Луценка. І кажу, Юрій Віталійович, ми з ним давно вже були знайомі, і кажу, Юрій Віталійович, ну що він? Каже, ну погано, майже всі втекли. От. І тут вона мені телефонує і говорить, ми тут на роботі зібрали, а вже досить темно, ну в лютому рано темніше. Ми тут на роботі зібрали медикаментів на Майдані, от я їх несу. Я кажу, ти здуріла, сюди не йди, тут будь-який момент може бути все, що хочеш, може танками передавити, давай я до тебе підійду. Я підіймаюся до Верховного суду туди, між Софією так і Михайлівським. І бачу, стоїть натовп кількадесят, до сотні чоловік в касках, значить, з кийками. І я так розумів, що це маніфестанти. Я дістаю посвідчення від «Українського тижня», від журналу «Український тиждень», де я тоді працював.
І кажу: о, хлопці, типу, я преса. Такі: а, преса. І так мені ззаду зразу по голові дубінкою цією в шарах. Трошки попинали, а потім хтось, що цікаво українською мовою, такий: так, викиньте йона. Угу. І мене викидають просто на проїжджу частину. Освідчення нема, телефона нема, і найобразливіше досі. Нема каски військових часів Другої світової, якому ні перед тим хтось незнайомий абсолютно в натовпі на Майдані подарував. От за це мені досі шкода. Такий був би раритет. Телефон, посвідчення, все відновлюється. А каску таку другу зараз не знайдеш. От. Ніяких серйозних травм я тоді не зазнав, але був такий нюанс, якийсь із цих добрих людей. Вдало дуже мені по лобі, черкнув ось око, досі несиметричне одне. Черкнув ребром черевика. Розірвав судину, і я весь був залитий кров'ю, просто весь. І поки я дістався до друга, який там поруч живе, поки тесе, це все засохло. Я бачив фотографії. Да, на мені довелося розрізати кофту. А фотографії, да, зробила одна моя колега по дорозі, поки я йшов повз Михайлівський. Я подумав, що в Михайлівському, де був медичний пункт, допоможуть. Але коли я побачив, що там люди з відірваними, вибачте, кінцівками, а в мене тут всього лише судина розірвана, я подумав, що обійдуся без. От. А вона сфотографувала, виклала у Фейсбук, і я потім довго казав, типу, прибери, моя мама, якщо побачить, там інфаркт, там все. Ну, встигли, мама не встигла побачити. Добре. Тому це не пов'язано теж ні з чим, тільки крім моєї незавбачливості. Я подумав, що наші, а виявилось навпаки. Ну, таке. Що, я пропоную повернутися до поезії? З радістю. Оцей вірш я взагалі не розумію, про що він 20-го року. Вона казала: дивися так, як умієш. Поглядом цим повільним, неначе змій взимку. Адже ти знаєш, змієш, то знають напевне те, що ти будеш мій. Та не зважають. Але й не заважають. Їм не до нас, а до свого кубла. Змієш, ти знаєш, дуже багато знають. Я б розказала, тільки ж якби могла. Змії повзуть узимку в міську підземку, і через них проходить електрострум. Можна покласти по змію на кожну рейку. Як, правда, краще б їх запустило в цю. Змії, заснувши, ковтають власну отруту. Їм не зашкодить, це ж уже не секрет. А по зимі, відбувши свою спокуту, розпочинають щорічний весінній лет. Адже ти знаєш, змії латають небо, схудле й діряве завжди після зими. Мабуть, і я так би могла без тебе. Змії ж як люди, а люди майже як ми. От. І ми були тоді на чвертьфіналі, да? Ми познайомились там. Так, це не так. Відразу відмітив, цікаво слухати твої вірші. Дякую. Цікаво. Ну, а прийшов час розповісти нашим слухачам і глядачам про те, що відбувається в літературному, поетичному світі міста Києва. Як я вже згадував, Олександр Міхельсон, на жаль, програв в чвертьфіналі Олені Степаненко. Ну, там було кому програти. Там було кому, але факт залишається фактом. І третій сезон фінал закінчився. Юлія Вротна була в фіналі з Хельгою Джувагу. 10-5 перемогла. Нагадую, що поетичні дуелі відбуваються в моді Art & Wine. Заходьте на сторінку, цікавтесь. Там не тільки поетичні дуелі, зараз вони призупиняються, і, наприклад, в четвер відкривається історичний клуб, в п'ятницю буде позачерговий авторський вечір з Вікою Черняхівською. Так що, кому цікаво, будь ласка, заходьте, приходьте. Взагалі, як ти ставишся до дуелі? Отакий формат, як тобі? Ну, наскільки я спостеріг, там усе, ну, не уся, але дуже значною мірою, там справа в тому, а чиїх прибічників більше прийде. Там ще, в принципі, в залі поміщається, ну, якщо під зав'язку, то чоловік 35. Ну, так. От прийде 20 твоїх друзів і 10 друзів твого опонента, або навпаки, і якби питання вирішено. Але тут інша справа, я взагалі, і до речі, з роками я починаю про це шкодувати. Але за характером я просто взагалі людина non-competitional, mm-hmm. незмагальна.
І я завжди на це дивився не як на змагання і можливість виграти, а як на виступ і можливість виступити, і взагалі побачити приємних людей. В принципі, це так і є, тому що це просто форма така. Я так думаю, що це так сприймають насправді всі. І насправді це глибоко правильно. Це казав один мій однокласник колись дуже давно, головне, не перефразовуючи П'єра де Кубертена, головне не перемога, а перше місце. А отут саме той випадок, коли головне не перемога, а участь. А як ти, як ти взагалі змагання в творчості? Ми зараз не просто змагання говоримо, не просто competition. Є нюанси, коли, наприклад, ти дивишся, не обов'язково творчість, та ж професія, наприклад, професійна діяльність, та ж журналістика. Це теж творчість. Припустімо, ти дивишся, ну, людина дурню пише. А чому вона набагато відоміша за тебе? І тут приходить жаба і починає туптати по тобі отак лапками. Але з іншого боку завжди ж є оцей інтелігентський нюанс. А може я щось не розумію, може я десь не правий? Та ладно, чорти з ним, коротше. Поки людина не робить ніякої підлоти, то вона має право зрештою на свою думку. Ну, тобто поразка для тебе не горесна штука? Ні, хоча повторюю, я останнім часом, це років 5-6, почав замислюватись, що це дарма, що якби, може, в мене було більше змагального духу, я б більше досяг, це було б краще для моїх рідних. Ну, це людей. Якби. Ну, якби, так, да, це така умовна штука, що, ну, вже все. Ну, це було б. Ти читаєш зараз свої вірші зі своєї першої, поки що єдиної збірки, да, правильно розумію? 43 нещодавно відбулося. 13 червня вийшла, так. Да. Розкажи про неї всім коротенько. Ну, я коротко вже почав, що Ольга Павлівна Кошарна от замутила, да. Ну, словом, започаткувала оцей рух, збір грошей і тому подібне. Ще й навіть, маю сказати, доклалася своїми. На щастя, їх уже відбити з продажів вдалося і повернути їй. Хоча, звичайно, кожен і кожна можуть звернутися до мене, придбати всього 200 гривень, така книжечка коштує. А куди до тебе можна звернутися? У Фейсбук можна звернутися, в телефон складно. У Фейсбук можна звернутися в Фейсбук. Там мене знайти просто Олександр Михельсон українськими літерами. І це, крім усього іншого, я маю на увазі, це пані Ольгу. Людина, яка мало того, що вона це організувала, вона ще набагато складніше. Примусила мене все-таки відібрати ці вірші, все-таки придумати назву, там, обдумати обкладинку, ще якісь історії. Ну, що взагалі неможливо, ну, тому давай, що я дуже ледачий. Тематика розмаїта в книзі. Не однакова. А скільки в тебе... Хоча б приблизно віршів. Ну, це десь третина всього, що є. Це третина? У мене дуже мало віршів, вони дуже рідко мені пишуть. Раз на місяць в середньому за останні років 10, це, можливо, навіть перебільшує. Є такий вираз, я почув колись від однієї зі своїх викладачів в житті. Творець, митець створює тільки тоді, коли багато думає над тим, що створює. Ти не думаєш, ти чекаєш, коли мільпомена тобі ліхтарем посвітить? Я взагалі нічого не чекаю, я не вважаю це головною справою свого життя. Але я говорив буквально, от коли в суботу ось був, я був частиною одного поетичної акції, українська поетика, була така акція в суботу-неділю. Де проходило? В центрі Леся Курбаса відбувалася акція велика, там в основному театралізовані речі. Але там виступала блискуча Марина Пономаренко, про яку я сьогодні вже згадував. Ну і там виступав не такий блискучий я. От в суботу я, в неділю Марина. Так от, і там мене запитували, по ходу теж була така квазі-розмова, квазі-читання. Запитували, от як ви пишете. І я замислився вперше в житті, і я згадав класичну фразу: якщо можеш не писати, не пиши. Я зрозумів, як це в мене відбувається. От воно просто приходить. І ти не можеш цю фігню спинити, тому що бували реально випадки, коли я, от будь ласка, на реабілітаційному центрі, треба вночі спати. Угу. Ти навіть, якщо, пардон, виходиш у туалет, ти повинен там черговому доповісти, що я туди і назад, і він відстежує там по часу, щоб ти не лазив, чим ти там займаєшся, може в тебе наркотики в кишені або ще що-небудь. От. І мене переклинювало так, що я не міг спати всю ніч, і вставав і казав хлопці, ну дайте мені шматок паперу і олівець, через 15 хвилин я заспокоюсь. Але це буває, на щастя, дуже рідко, і в принципі жити з цим можна. Коли написав вірш, редагуєш потім?
Дуже мало. Воно, як правило, майже все повністю викладається от зразу. От просто іде рівними. Я знаю, що дуже різні є стилі у людей, дуже по-різному. Дехто там вишуковує акуратно, старанно риму. І, як правило, це класні поети. Ну, з тих, кого я знаю. Декому от зразу кладеться, і вони махають рукою. У мене якось зразу кладеться, і коли потім подивився, такий, ну, ладно, давай я тут. Ну, скажімо так, свої переклади я редагую десь втричі прискіпливіше. От те, що я хотів прямо зараз запитати. По-перше, от ти пишеш, що ти випадково став перекладачем. Так, да, це така історія. Як випадково можна стати перекладачем? А, жодних проблем, розповім. Згадана мною моя колишня дружина, з якою ми благополучно прожили 14 років, з нею 10 в законному шлюбі, і досі я добрими друзями. Вона прекрасно знає англійську, і вона її прекрасно знала задовго до того, як я став знати хоч якось. Mm-hmm. Крім усього іншого, одна з її кращих подруг підкинула їй Террі Пратчета, кілька книжок в оригіналі. А Террі Пратчет – це такий англійський фентезійний автор, який отримав за свою літературну творчість дворянське звання. Він сер Террі Пратчет, ну він вже кілька років як помер. Але за життя він був сер Террі Пратчет, що не з кожним трапляється. Далеко не з кожним. Да, він вважається і до сьогодні, якщо я не помиляюся, найпопулярнішим і найпродаванішим у Британії британським автором після Джон Роулінг, угу. Яка Гаррі Поттер. Так. От, і він накатав 44 романи і кілька допоміжних книг, де в центрі стоїть фентезійний світ, в якому живуть, значить, там ельфи, гноми, всякі там, хто хочеш, ну і люди, звичайно, тролі живуть. Діє магія, все таке феодальне, але насправді кожен із цих 44 романів присвячений якомусь із моментів сучасного йому життя і побуту Великої Британії. Угу. Ну, а оскільки писалося з 80-х до середини нульових, то там різні епохи досить таки охоплені. І мені трапився до рук роман «Правда», «The Truth», де описується виникнення в цьому середньовічному світі першої газети. Я, як людина, яка починала ще в кінці 90-х у справжній паперовій газеті, що сучасного покоління наших колег уже така стародавня історія, чи я без неваги кажу, чи це міняється, це нормально. От, я був вражений, наскільки ж класно. Я не знав, що він сам був журналістом з цього часу, і то довго Пратчет. Тобто. А тут я був вражений, вау, наскільки круто. І на якійсь редакційній п'янці, році, так, 2005-му, я говорю колегам, що, друзі, ви знаєте, є така класна книжка, але я от погортав російські переклади, вже тоді було два. Повна ерунда ці переклади. А вони дійсно погані, і не тому, що росіяни якісь там тупі. А в даному випадку це тому, що там дуже розвинена була оця перекладацька справа, так, давнича. І це з ними зіграло злий жарт. У гонитві за швидкістю, хто перший видасть і продасться, вони якість втрачають. Це такий собі тік-ток. Це страшне. Да. От дуже влучно сказано, я буду використовувати. Тобто це було, там абзаци пропущені, там перекручено все, там страшне. І я кажу, давайте я вам розповім, а потім розумію, що розповісти це не можна, я кажу, давайте я вам перекладу. І я сідаю, і майже 3 роки, до середини 2007-го, там по вечорах, по вихідних перекладаю собі цю штуку просто з інтересу. Скільки книг Пратчета ти переклав? 6 і одну відредагував переклад. Тобто, в принципі, увесь український переклад Пратчета? Ні. Ні? З того, що зараз є, це менше третини, а ще половина ще й не перекладена, може там ще й права не куплять. Ні, я маю на увазі, що той Пратчет українською, це твій переклад на теренах України? Далеко не весь. Ага. Там 8, по-моєму, осіб чи 9 працювали, ага, в цілому. Десь 20, може трохи більше книжок зараз перекладені, і з них моїх 6. Просто не встигали. От як видавництво встигає купувати права? Ну так. Так вони залучають когось, і тим більше я зараз дуже загальмував ці останні пару років через ці всі свої проблеми зі здоров'ям. У мене зараз в черзі одна книжка, я вже, по-моєму, на рік спізнююся з нею. Це просто неприпустимо, але це так. Ну, а нам... Да, і завершуючи, я, вибач, цю ж тему, коротше, до 7-го, ну, в 7-му році я її переклав, і один з моїх гуру і колишніх начальників Сергій Руденко, відомий журналіст, на свій сайт «Буквоїд», де він вивішує всякий сам видав, повісив цей переклад в 7-му році.
А в 10-му зі мною зв'язався пан Микола Шейко, який мене знав ще по українському тижню по роботі. І на той час був, відповідно, і зараз є керівником видавництва «Старого Лева» знаменитого, і сказав: «А ти, ми тут купили права, а дивимося, а вже є, а давай дружи». От так випадково став перекладачами, от і все. Це круто, це круто. Ну, о, я ж кажу, в нашій передачі мені пощастило, мені не треба купляти права на прослуховування віршів. Тому я прошу, прошу долучити всіх нас до твоєї поезії. Є вірш, пісня кораблів «Ship Song», я її назвав по-англійськи, бо так коротше. Я її дуже хочу покласти на музику, коли я нарешті полагоджу гітару або куплю нову, тоді покладу. А в тексті це так. Скільки неба над нами, і скільки під нами води. Наче білі вітри розлітаються сни і слова. Ми були кораблями, і наші примарні сліди поглинала солона пустеля, неначе жива. Ми були кораблями і йшли, не шкодуючи сил. Неважливо куди, неважливо, з яким вантажем. Поцілунки вітрів у зарифлені щоки вітрил. Тамували всі наші образи і тул іщем. Море знав, чому сіль і для чого рости берегам. Між пустельних земель і своїх та чужих маяків я тримався на курсі, який прокладав собі сам, і прийшов не туди, куди йшов, і не тим, ким хотів. Скільки долі людей і причин поринати на дно, і русалок з твоїми очима у цій глибині. Допомога йде, і причому настільки давно, що насправді не так вже і важливо, до мене чи ні. Дуже дивно, перед тим, як почати читати цей вірш, ти мені сказав, що хотів би покласти на музику, а я його читав, і я теж чув музику. А він проситься? Так, він проситься. Може, ми чули різну музику, але не швидше за все. Звісно. Але для мене це от класична рок-балада, ну просто зразу. Ну, в мене це вуличні такі, вулична пісня під гітару. It depends. It depends, абсолютно. В одному зі твоїх інтерв'ю я прочитав, коли ознайомлювався, значить, ти говориш, що 78% українців мають серед рідних або знайомих загиблих і поранених. Я до серйозної теми повертаюсь. Зараз секундочку. Звертаюсь. Не було такого інтерв'ю, це я писав на Фейсбуці, і це... Значить, це пост, я сказав інтерв'ю, пост. Да, це був пост, так. Це не я сказав, це ґрунтувалося на даних. На фактах, так. Але питання, значить, таке. 64% мають мінімум одного пораненого, да. 63% мають мінімум одного загиблого. Да. І ставиш питання, що це означає? Це означає, що є люди, чиї оточення або їх самих війна не зачіпає абсолютно. І в мене виникає питання. Я ще можу там подумати з 14-го року. Не чіпляє людей певний відсоток. А з 24 лютого 22 року для мене не зрозуміло, як взагалі існують люди, яких не зачепила гаряча фаза війни. Я потім подумав, почитав коментарі, і я взагалі, мабуть, трохи людина, яка надто захоплюється іноді. Да, слово «абсолютно» було неправильним. Абсолютно – це дійсно абсолютно. У мене загинуло кілька друзів, нікого з рідних. Ну, правда, у мене рідних особливо зараз в Україні нема нікого. Але тим не менше, ну, я волонтерив там по можливості, там всяке п'яте-десяте, і, звичайно, зачіпає. Я мав би сказати, що не зачіпає болісно. Але що я хотів проілюструвати? Якби я достатньо володів математичним апаратом і мав час, і якби Фейсбук дозволяв малювати графіки, я б намалював графік, тому що насправді, от за цими даними, в мене математикою добре було в школі все-таки, тут вийде така картина, що є масив, це більший масив, українців, які дуже постраждали від війни, масив українців, які менший, які не постраждали так, щоб там втратити руку, ногу, житло, фізично, брата, сестру. Але беруть участь там волонтерством тим самим.
І є невеликий, але він є, і це добрих 20%. Масив тих, хто просто роблять вигляд, що нічого не відбувається, і для них дійсно нічого не відбувається. Може не 20, може 15, 15-20, або це не так. І це насправді сильний такий вододіл. І я не беруся сказати, що от ці умовні 15-20% – це якісь такі нелюди, недолюдки, якісь неправильні, якісь непатріоти. Це чистий варіант випадковості, як мені здається. От рандомний. Ну, просто от у тебе квартиру рознесло, а в нього не рознесло. І він собі далі живе, як ніби нічого не було. В моєму середовищі, як зараз кажуть, в моїй бульбашці, да? А от ви, всі, я розумію. Слово. Я розумію. Я навмисно його використовую. Угу. Всі так чи інакше або воюють, або воювали, так, або волонтерять, волонтерили. Ну, тобто... Але ж це наші бульбашки, в тому і річ. Ну, я просто веду того, що після 24-го, мені здається, ця бульбашка така загальна, вона на всіх. Але от такі дані, вони здивували мене. Ну це дані, це мої висновки, я теж не спеціаліст соціології, я так вчився на практиці. Тому тут теж може бути інтерпретація різна. Але, ну я боюся, що дійсно такі люди є. І не те, що я цього боюся, їх меншість, це очевидно абсолютно. І загальний тренд зараз такий, якщо цікаво, знаєш, я б сказав, але це вже ми зовсім заліземо в нетрі, але я б сказав, що більша проблема у нас якраз в ультрапатріотизмі. От ми зараз всі впевнені за всіма соцопитуваннями, де й без соцопитувань вийде на вулицю, спитає перші 10 чоловік, і скажуть, що все, треба перемагати ворога, виганяти не те, що тільки з Маріуполя, а з Криму. А чим і головне ким, от ми не дуже замислюємось. Ура-патріотизм емоцій. Да, а якщо нам навіть достатньо зброї дадуть союзники, що теж не факт, а людей вони нам не дадуть, а людей у нас не море порівняно з тими ж росіянами. От ці штуки більше турбують зараз. А це таке, це більш теоретизування насправді. Виникло питання, я вирішив запитати. Проблему, тут така штука. На той ефір. Ну, на той ефір, все вірно. Повертаючись до поезії, кого б сучасних українських поетів ти порадив би, ну, покритикував. До речі, от я ставив питання перед ефіром, і гарне питання, насправді, да? Яка має бути критика? Я не знаю. Чи повинна вона нищити, чи навпаки підносити? А, давай так, яка повинна бути поезія? Вона повинна нищити чи підносити? Ні. Поезія часто густо не продумана, а критика – це завжди продуманий процес. Я не знаю продуманої критики. Я знаю продуману алгебру, а продумана критика – та ні. Це все завжди суб'єктивщина абсолютно. Але це аналіз. І проблема, в принципі, полягає завжди в тому, що часто критики, та й самі творці, це не тільки в поезії, не тільки в Україні, не тільки в наш час, вони зводяться на що? Вони зводяться на взаємні розборки, особистісні порахунки якісь, а хто там кому на одному гектарі, і оце от все. І насправді, іноді, коли я читаю, ну навіть мені, людині, не дуже в цьому такі підковані, просто смішно. Ну, в фейсбуках читати, як там поети або критики один одного там. А іноді я просто не розумію, про що йдеться, про кого йдеться, чому там 500 лайків і 800 реакцій взагалі, а хто всі ці люди. Ну, тобто, мені тут легше, я людина досить збоку. Я все-таки був і вже помру політичним журналістом, я прокидаюсь, я не умившись лізу в новини. Це не вигідно. Ну, а ти читаєш? Від цього не одужує. Ну, а ти читаєш сучасну українську поезію? Я дедалі більше з подивом бачу, наскільки погано я її знаю. І от чим довше я її знаю, тим більше я бачу, наскільки погано. Ну, тут я така... весь час відкриваю нові імена, я весь час відкриваю якісь нові... І причому класні, офігенні. І я такий дивлюся і думаю, йолки-палки, а чому я раніше цього всього не знав взагалі? І тому я зараз не беруся нікого критикувати, у мене є тільки один підхід, от коли я бачу щось, ми про це вже говорили на початку програми. Коли я бачу щось шикарне, я кажу, вау, ребята, мені так здається, що це супер. Ну, це моя суб'єктивна думка, але от мені так здається. Ну, поки що ніхто і не вийшов і не сказав, що Михельсон, ти дурень, це лайно. І то, слава Богу. Поки ні. Ну, поки. Я їхав, ще попереду. Поки я їхав у Львів, я зробив фотку твого вірша Львову, вистав її, і пан Роман Кухарук сказав, клас. А, пан Роман, да, знаємо. Сказав, клас. От. А який, на твою думку, стан взагалі української поезії на даний момент? А я не знаю, з чим порівнювати. Я не володію достатньо матеріалом. Нема від чого відштовхуватись?
Ну так, да, ну а з чим? З іншомовними? Я... Ні, навіщо? Ну візьмемо 80-ті, наприклад. Теж слабко. Я слабкий у цій. Знаєш, була така історія. Це не закид жодному разі, а просто була така історія, коли я ще періодично ходив по теле- і радіоефірах як експерт, політичний оглядач. Покликали мене на канал, ну не буду його зараз називати, ладно. А я вже, по-моєму, і нема. От. Ну, суть не в тому. Покликали вони мене і там пообіцяли мені щось там на теми конституційної реформи, чувак, конституцію я від зуби відскакую, тут проблем нема. І от я приходжу, і вони мені перше питання говорять, а прямий же ефір, типу, отут Трамп, значить, і Пекін, от у них тут, значить, отакий, я сидів, і ідіотом виглядати не хочеться, і що ти будеш робити? І я кажу, ви знаєте, от, це взагалі не моя сфера, і ви мене не на цю сферу покликали, я нічого сказати не можу. Ну, от після того вони мене і не кликали. Так от, щоб виглядати зараз так, як тоді я там, ну, я не можу сказати, який зараз стан української поезії. Мені тільки здається, що сам той факт, що от я людина, наче, ну, більш-менш інтелігентна, не в значенні поведінки, а в тому значенні, яке це слово вкладалося років 150 тому. Тобто яка щось читає, намагається бути там в трендах, які 150 років тому не казали. Да. Ну, от, я приємно дуже вражений останні пару років, що я от начебто інтелігентна людина, насправді стільки не знав такого гігантського пласту української поезії, та й прози, та й творчості, і в цілому цього всього. Я 43 роки юлки-палки прожив і не знав ні чорта цього. Слухай, тобто виявляється, я величезне поле, гігантське поле творчості, яке, може, про нього і не знають люди. Якісь широкі маси, але воно є, а це значить, що воно проб'ється. Ну так, але зараз купа інформації, величезна купа, неможливо відслідкувати всього, ну просто неможливо. Ну я й не цікавився особливо раніше, ну не до того було, якщо ти сидиш в новинній стрічці півдня, то ну, поезію ти не дуже, навіть з моєю швидкістю читання ти не дуже встигаєш. Ну, менше з тим, у нас, я сподіваюся, що ти взяв з собою вірш улюбленого поета або актуального поета, так, не свій, так. Тому що наша передача підходить до закінчення, і якраз прийшов час послухати від тебе. Але тут і нюанс. Мені доведеться включити телефон. Це не буде, не буде створювати перешкоду? Ні. Вмикай телефон, звісно. Просто розробимо. Ну, я просто це не встигні на що переписати. Ну, нічого. Телефону теж можна. У нас багато гостів читає саме, гостей, тобто читає саме з телефона. Прекрасно. Свою творчість. Так що... От серед улюблених поетів, поеток, як я говорив, є, зокрема, черкащанка Оксана Осмоловська, яка, як на мене, має такий дуже оригінальний, дуже впізнаваний стиль. Просто класно писати, у мене є така думка, принаймні, це ще не все. А от якщо ти маєш оригінальний стиль, тому що от я знаю, що в мене є хороші вірші, є, не всі, але є. Але от так, щоб їх називати чимось таким, як то наші молодші брати Непутьові говорять, із ряда вон виходящим, от не можна. Десь воно там трошки жаданятина, десь воно там ще щось таке. От. А от в неї абсолютно оригінальні штуки, які, ну, просто я б захваті завжди. І зараз ми один такий поділись. Прочитаємо. Поділись. Так, зараз. Завжди цікаво слухати нові імена, принаймні для себе. Так. Ну, поки Олександр шукає вірш, я хочу сказати нашим слухачам і глядачам, що, щоб ви підписувались на канал YouTube Радіо Київ, ставили лайки, тиснули дзвіночки і залишали коментарі в передачі «Поезія Київміста» на ютуб-каналі «Радіо Київ». Так, і отже вірш від вересня минулого року Оксани. «Коли виросту». А, так, да, вона дуже добре вміє в риму, але це конкретно верлібр, який вона теж вміє дуже добре. Я, скільки бачу, от у моєму поколінні і у молодших, у нас або вміють у верлібр, от я не вмію абсолютно, і мені дуже прикро, або вміють у риму. Дуже мало хто вміє одночасно. Оце якраз той варіант. Так от.
Коли виросту, я стану поліцейським моралі, хвалиться чорнявий хлопчик. Одного разу я побачу, що в однієї іранської дівчини виглядає з-під хіджабу пасмо волосся. Я грубо схоплю її і кину в відділок, де вириватиму їй нігті, гаситиму цигарки об її очі, битиму її ногами в живіт. І врешті вона помре, до речі, вона ще навіть не народилася. Ух ти, нічого собі, захоплено гукає решта дітей, ще навіть не народилася. А я, коли виросту, я стану російським президентом, хвалиться білявий. Я нападу на вільну країну, вб'ю сотні тисяч людей, просто бо можу, і буду першим президентом, чиє ім'я і прізвище писатимуть з малої літери. Ух ти, нічого собі, захоплено гукає решта дітей, з малої літери. А ти ким хочеш бути? Питає вихователька русявого хлопчика. А я, коли виросту, я стану прибиральником, відповідає хлопчик. Тю, розчаровано гуде решта дітей. І що ж ти прибиратимеш? А отаких, як ці двоє. Олександр Міхельсон в передачі «Поезія Київ-міста» на радіо 98FM. На все добре. Дякую. Це голос семи священних пагорбів. Як казав мені Сіма з Загреба, головне ти знайдеш просто неба. Гріга нам не треба, баха нам не треба, лиш картлі з ховреба. Поезія Київ-міста на Київ 98 FM.